учасники зовнішнього оцінювання, коли реєструються на участь у ньому, мають право обрати не більше 4 предметів. І ми проаналізували вибір кількості предметів учасниками, які проживають в Чернігівській області. Ну, ви знаєте, ми маємо хто обирав один предмет, хто обирав два, хто обирав три, хто обирав 4 предмети. Так от Чернігівщина серед усіх наших регіонів лідерує в тому, що Чернігівщина вже не перший рік поспіль, в цьому році аж 43% тих, хто зареєструвався на участь ЗНО, обрали 4 предмети. В минулому році така показник цей був 46%. Ну що таке 4 предмети? Ну, для вступу жоден вищий навчальний заклад не вимагає подавати результати 4 предметів. І для державної підсумкової атестації, яка вже є теж поєднанням ЗНО і ДПА, теж ніякий, скажімо так, ніяка категорія учасників не складає 4 предмети. Що для учнів, які закінчують школи, для проходження державної підсумкової атестації треба обрати 3 предмети і їх скласти. Що для вступу до вищого навчального закладу, як правило, це є результати з 3 предметів. Ну, але ви знаєте, що радою теж проаналізували, що явка на зовнішнє незалежне оцінювання на Чернігівщині дуже висока. Ну, практично на всі предмети більше 95%. Що на пробне, що на основне.